неповторна грація та величезна сила, холодна байдужість і водночас жвава цікавість до всього, що відбувається. А ще лід та вогонь. Оце і є родезійський річбек. Його ще називають «левовий пес» за його здатність своїми постійними атаками виснажити навіть царя звірів. Хоча насправді представники цієї породи собак дуже доброзичливі і полюбляють спілкуватися з дітьми. С детьми хорошо, в общем-то, даже независимо, там свои, чужие дети, он на детей просто не реагирует. На площадке даже был случай, когда просто мам не пустил детей забирать. Максим там игрался, как бы, он лежал рядом, охранял, как бы, чужие мамы не пустят. Детей куча, но никто из мам не мог забрать детей, потому что этот не пускал. Дуже товариські і прихильники цієї екзотичної породи. Вони навіть вигадали собі своєрідне свято – День Річбека, на якому вже не перший рік збираються однодумці та діляться накопиченим досвідом і в той же час проводять дружні змагання серед своїх улюбленців. На Україні от второй год подряд проводиться День Річбека. Що це означає? Мероприятие в рамках НКП, коли збираються любителі цієї породи, владельці цих собак, проводятся какие-то конкурсы, люди общаются между собой. На это мероприятие обязательно приезжают там руководители клуба, дрессировщики, те, кто, в общем-то, непосредственно работают с породой. Они отвечают на вопросы, и в простой, непосредственной обстановке, достаточно дружественной, любители породы общаются. На цьогорічне свято ми завітали разом з нашим знайомим псом – річбеком на ім'я Аріель. Вона ще зовсім юна дівчинка, але дуже перспективна і вже готова підкорювати вершини. В прошлом году проводилось соревнование «День Річбека», и после этого проводился тоже монопородный прямосмотр родезийских річбеков, тоже на природе, с шашлыками, с соревнованиями, с весельем. И мы участвовали. Як справжня спортсменка, Аріель розпочинає з маленького тренування. А вже за декілька хвилин проводиться короткий інструктаж організаторів і змагання офіційно відкриті. Перший конкурс демонструє нам, наскільки річбеки віддані своїм хазяям і чітко виконують команди. Наша героїня показала високий клас та впоралася із завданням на відмінно. Та все ж їй нелегко було обігнати ветеранів цього свята. В 2009 году у нас как бы на Украине, наверное, самый успешный год для родезийских риджбеков, потому что первая крупнейшая выставка в СНГ, чемпионат Евразии, 75 риджбеков участвовали. Грант получил лучшего кобеля и титул чемпиона Евразии. Наступний конкурс демонструє почуття гумору хазяїна та його улюбленця, адже має назву «Покажи щось кумедне». Учасники вигадують щось оригінальне та найцікавіше і дивують публіку. Ось старожил цього свята Бара продемонструвала нам динозаврика, а її родич на ім'я Грант – ховрашка, чим дуже потішили глядачів. Одразу по закінченню цього собачого КВНу розпочалися справжні перегони, які нікого не залишили байдужими. Собаки, неначе вишукані газелі, мчали на зустріч власним господарям і приносили їм гарні оцінки. Наша Аріель показала один з найкращих результатів, за що й отримала нагороду. Та все ж не стала найкращою, адже дуже важко складати конкуренцію чемпіону Європи. Реджина є одною з самих титулованих собак на території України. Вона отримала 21 титул чемпіонів міжнародної красоти, так називаємо САЦИП. Она является интерчемпионом, чемпионом многих стран. Ну и, конечно же, наш самый последний успех, и успех не только мой и моей собаки, а я считаю, что успех всей страны – это победа на прошедшем недавно чемпионате Европы, который имел место в Дублине. Після фізичної підготовки розпочинаються конкурси краси, які мають досить оригінальні назви. Наприклад, конкурс для хлопців «Містер Мускул», де песики демонструють свої кремезні спини. До речі, річбеки отримали свою назву саме завдяки своїй спині, адже на ній є невеличка ділянка хутра, що росте у протилежному напрямку – це річ. Цю породу ще називають собака зі змією на спині. Як бачите, є чим похизуватися. Ну, а тендіт наполовина демонструє свою чарівну поставу у конкурсі «Міс жіночність».
і нарешті обирають кращого річбека. І це ще не весь перелік конкурсів. Бега всем понравились, они проводятся каждый год, потому что ну, просто весело, и все бегают, как бы все, и хозяевам, и собакам весело. Я так понимаю, что это уже конкурс на всю жизнь. Вот как он с первого раза пошел, так и пошел. По дрессировке сейчас первый год провели, потому, так как в Киеве очень мало площадок специально оборудованных, и ну, собаки не имеют просто возможности практиковаться, поэтому сейчас ну, довольно трудно заставить их с первого раза бегать. Ну и так достаточно неплохие успехи. Вот кобель, который победил, он вообще первый раз в жизни попробовал препятствия. Після виснажливих змагань песики отримують заслужені нагороди та разом зі своїми власниками відправляються відпочивати і водночас пригадувати дружню атмосферу, яка панувала на святі. І це заохочує повернутися сюди ще багато разів. Не зайвим було б і іншим представникам собачого царства подумати, як відзначити день своєї породи у колі друзів. Тож, переймайте досвід у річбеків. Любов